Ще наприкінці осені минулого року мукачівські активісти перемогли у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив», що передбачає реалізацію громадських проєктів за рахунок коштів міста. Тоді на розгляд було винесено 10 програм, і в результаті голосування мукачівці обрали найпріоритетніше – відновлення парку на набережній Валенберга. Згідно проєкту, містянам пообіцяли збудувати мультиспортивний майданчик для молоді, а також території для відпочинку дітей та дорослих. Однак минув рік, а мукачівці й досі залишається у режимі очікування. Більше того, нещодавно на сесії Мукачівської міської ради була оприлюднена інформація про зміни до бюджету, що викликало у громадських активістів, очевидно, не безпідставні побоювання про ймовірне припинення фінансування проекту. В проєкті змін до бюджету на 2018 рік на четвертий квартал всплила графа мінус 2,5 мільйона з фінансування реконструкції парку Валенберга. Як пояснили в міській раді, що це зміна фінансування цільових фондів з загального на спеціальний, ще на якийсь. Ну, в общем, запевнили, що фінансування парку триває. Де саме, як саме, з цим ще треба розібратись, не зовсім зрозуміло. Обурені повільною реконструкцією парку і пересічні мукачівці. Я не розумію одного, коли вже на то пішло, чому в нашій державі якось робиться не так, як у других країнах. Невже у нас руки отак росли? Я не думаю. Ми ж народ роботящий, але в нас як почнуть тягнути, доки не... От будуть робити тоді, коли підуть морози. Він уже давно міг бути закінчений. Уже мали гратися тут діти. І ще коли я чула, я дуже давно чула, що тут будуть щось робити, але не робили. Почали, ну добре, мене внучка питає, бабуся, а коли тут будуть атракціони? Кажу, я знаю, коли зроблять. Роботи стартували наприкінці літа. За цей час ремонтники встигли встановити бруківку майже по всій території парку. Коли завершать, відповідати не беруться. Кажуть, через несприятливі погодні умови роботу часто доводиться призупиняти. Як погода, погодні умови, як то, ну, дозволять нам. Ми повинні закінчити вже з найближчим часом. Я кажу, як погода дасть. От вчора, допустимо, ми цілий день не могли робити, тому що дощі були. Роботи розпочалися вже наприкінці літа, коли була і погода, і можливість повноцінно робити роботи, з цим дуже затягнули. Тому відклалися вже на більш осінній період, коли не завжди є можливість робити. Як виявилося, питання про термін здачі об'єкту в експлуатації суперечливе, пан Сергій розповідає. За положенням, проект громадських ініціатив мав би бути реалізований до кінця 2018 року, однак влада міста вирішила проект розширити, оголосивши новий тендер і нові терміни його виконання. З порозуміння депутатського корпусу, з порозуміння влади, проект було дофінансовано, щоб зробити вже цілісний комплекс парку. Зробити його якісно один раз і не розбивати це на етапи. Вже за умовами тендеру підрядник має його здати до травня 2019 року. Припущення, чому роботу так очевидно затягують, у активістів все ж є. Якщо бути відверто щирим, то є побоювання, що все ж таки є соблазн у влади змінити строки вводу в експлуатацію самого парку на весняний період для більш помпезного відкриття. І це буде вже початок політично-виборчого сезону. Це можна теж використати в якихось певних цілях. Варто сподіватися, що парк все-таки добудують ще до початку дощів та холодів. Принаймні, на це розраховують як ініціатори проекту, так і ті, хто прагне нарешті займатися там спортом.